Святі Крепі, Святі Мертві, Помилуй нас, Господи, Христе грехи наши, владыка, прости без закона наша. Святі, посети і цели немочі наше, імено Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, сада і увек, і у векове веков, амінь, Отче наш, кої си на небесі, прими уже слушкиње Твоје. Кажите ми імена ваших найближих. Добриле, Снежана, Светлана, Игор. Иже добре сгадашество ваше и венчавшеся, молите земје Христе Боже апостолом похвало, мученику рочене и роди сина Емануиле. Боже, по великой милости своей молимо Те се услыши, помилуй, Господе, помилуй, Господе, помилуй,